Ввечері на Броварському проспекті у Києві я став свідком моторошної аварії. Спершу побачив на зустрічних смугах розбитий мотоцикл, а за метрів 50-100 на узбіччі лежав і сам байкер. Аварія щойно сталася. Звісно, я зупинився, аби дізнатися, що з мотоциклістом, та викликати швидку. На щастя, пілот двоколісного прийшов до тями, а його травми, враховуючи наслідки аварії, виявилися відносно нетяжкими. Доки чекали на медиків, мені вдалося особисто поспілкуватись з мотоциклістом. Більше про це у сюжеті. Київ, Броварський проспект. Неподалік контрольно-пропускного пункту в напрямку Києва сталася моторошна аварія. Чому моторошна? Бо в ДТП потрапив байкер. Все сталося якихось кілька хвилин тому. Уламки пластику розлетілися по дорозі на сотню метрів. На узбіччі стоїть пошкоджений автомобіль «Шкода». Попереду, на солідній відстані, посеред дороги завмер розбитий мотоцикл. А навколо вже зібралось чимало людей. Вони не просто спостерігають, а опікуються пілотом двоколісного, який в результаті аварії прокотився по асфальту не один десяток метрів. Я видел, как он ударившись от меня, там вылетел. Так он на ваших глазах фактически мотоцикл в одну сторону, байкер в другую, да? Да, да. Молодий чоловік відлетів на узбіччя. Кілька хвилин лежав без тями. Люди боялись чіпати постраждалого. Насамперед викликали швидку. Аж раптом пілот байка потроху почав підводитись. Як чуєте себе? Не слышу. Як чуєш себе? Музику виключи, будь ласка. Зараз, секунду. Чоловік і досі не може оговтатись. Просить вимкнути музику. Ми не надто його розуміємо. А згодом він, імовірно, згадує, що мелодія лунає у його навушниках, тож намагається зняти шолом. Как себя чувствуете? Что произошло? Не знаю. Я потерял память. Что болит? Рука онемевшая. И все, ноги, спина? Все нормально. Доки чекаємо на швидку, намагаємося з'ясувати, що ж тут сталося. Однак безпосередній учасник аварії, мотоциклист, не може нічого пригадати. Що случилось? Скажіть, будь ласка. Я слышав тільки торможення і удар сильний. Тебя почало вже крутити, машина не остановилась. Хто там, експертиза людей говорив, що Lexus чорний без номерів подивився. Я тупо поїхав. Помніш Lexus? Ні, так, ну. А в якому ряду їхали, теж не пам'ятаєте? Я на мотоциклі їхав, мене по ходу машина збила. У мене амнезія, нічого не пам'ятаю. Я нахожусь на... Броварський проспект возле КП в направлении Києва. Броварський проспект возле КП в направлении Києва. Я їхав на мотоциклі. Тут люди вокруг мене. Та що, на скору хтось визвав скору? Визвали скору вже. Важко навіть уявити, що відчув батько байкера після таких слів. Та головне, що його син живий, і після такої аварії відверто відбувся відносно нетяжкими травмами. Вже коли приїхали медики, вони попередньо діагностували перелом руки. Звісно, шпиталізували чоловіка. Тим часом ми спробували з'ясувати, що ж стало причиною аварії. Підходимо до ще одного учасника ДТП – водія «Шкоди». А як колесо хлопнуло у вас? Я фігара. А он в колесо, получается, влетел? Да, как-то боком уже? Вот. Его видел, тормозной путь вот там аж, да, в районе, да. Метров 100 отсюда. И он там тормозил, видать, не знаю, и удар летал. То есть он вас не догнал, а он, получается, уже летел и просто откинул мотоцикл на вас, да? Летел. Так а как думаете, он просто не справился, как-то начал кидать мотоцикл? Ну, кто-то видел, что его где-то там или подрезали, или зацепили. Зацепили, потому что крыло. У тої машини, яка удирала, крило поцарапало. Отже, за версією свідків та безпосереднього учасника ДТП, аварію спровокував якийсь невідомий автомобіль. Попередньо – легковик «Лексус» темного кольору, водій якого вирішив втекти з місця події. Машина начебто зачепила правим крилом мотоцикл, а далі байкер втратив контроль над двоколісним і просто злетів з нього у бік узбіччя. Мотоцикл тим часом вдарив «Шкоду», а потім «Шкереберть» пролетів ще метрів 200. Цікаво також, що аварія сталася практично на контрольно-пропускному пункті, де час від часу чергує поліція. Але жодного правоохоронця під час зйомок ми так і не побачили. Сподіваємося, що наряду патрульних, який згодом приїхав на місце ДТП, вдасться з'ясувати істинні причини аварії, зібрати достатньо інформації та, звісно ж, відшукати імовірного втікача.